Окупаційний суд Армянська по справі лідера кримсько-татарського народу Мустафи Джемілєва відмовився примусово приводити Сергія Абісова. Його окупанти поставили на чолі так званого МВС Криму навесні 2014 року. В суді пообіцяли викликати його повторно. Про це заявив адвокат Микола Полозов після чергового засідання. Сергій Абісов 3 травня 2014 року був на адмінмежі Криму зі співробітниками колишньої міліції. Блокував дорогу і заявив, що Джемілєву в'їзд на півострів заборонено, але жодних документів не показав. Разом з тим не зміг показати, де проходить так званий кордон Російської Федерації на окупованій території. Втім, на сьогоднішньому засіданні окупаційного суду свідок захисту Курціїд Абдулаєв заявив про те, що між окупованим Кримом та Херсонщиною не було так званого російського кордону чи навіть його ознак. На каком основании Джемилева не будет пропускать? Ну, а вы не знаете? Уже ранее было озвучено в прессе о том, что человеку запрещен въезд на территорию Российской Федерации. Да, здесь является государственная граница. Покажите, где это написано. Здесь государственная граница. А где-то написано здесь. Это ваши слова или чьи? Нет, это не мои личные слова. Это не мои личные слова. А вот это за вами кто это? Это подразделение Министерства внутренних дел Российской Федерации, то есть Крыма. Где пограничник, если граница? Провокационный вопрос. 13 квітня минулого року окупанти звинуватили Мустафу Джемілєва в так званому незаконному перетині держкордону Росії, у недбалому зберіганні вогнепальної зброї та у незаконному придбанні та зберіганні боєприпасів. Йдеться про спробу національного лідера кримських татар 3 травня 2014 року потрапити до Криму з Херсонської області. Тоді зустрічати його приїхали тисячі кримських татар, але окупанти його не пропустили. 61-річному політв'язню Сервету Газієву знову стало зле під час судового засідання. В нього почалися напади кишківника. В окупаційному Южному окружному військовому суді Ростова оголосили перерву і викликали швидку. По приїзді медики вкололи лише знеболювальне. За словами Газієва, напади почалися ще вранці в СІЗО. Тоді йому вкололи знеболювальне і все ж вивезли на засідання. Згодом напади продовжились. Справу Сервета Газієва, одного з 25 затриманих під час масових облав в березні 2019 року, почали розглядати в березні цього року. За цей час вже 5 разів доводилося викликати швидку допомогу, щоб допомогти Газієву під час судилища. Медики без необхідного обстеження лише намагаються прибрати біль. Засідання перенесено на 17 червня. Кримська платформа, забезпечення прав кримсько-татарського народу та покарання агресора за злочини в окупації. Такі теми обговорили в Меджлісі з віце-маршалкою Сейму Польщі Малгожатою Госєвською. Вона цікавилася, наскільки представницький орган залучений до підготовки Кримської платформи, та наголосила, що тема окупації Криму має завжди залишатися на світовому порядку денному, як і захист прав кримсько-татарського народу. Зараз, каже Госєвська, йдеться про виживання корінного народу і збереження його самобутності. Наголосила, що особливу увагу Польща приділятиме кримсько-татарській молоді та її освіті на Заході. Ми обговорили дуже багато проєктів в різних царинах, які спрямовані конкретно на відновлення територіальної цілісності України, на звільнення Криму і також щодо забезпечення прав кримських татар, для яких зараз стоїть питання виживання та збереження власної культури для майбутніх поколінь. Обговорили деякі молодіжні програми для того, щоб підтримувати навчання кримсько-татарських студентів у вільному світі, щоб здобути освіту та працювати на благо української держави та благо свого народу. Польща та країни Балтії є послідовними союзниками України, а сама пані Госєвська добре обізнана в темі російської агресії, зауважив голова Меджлісу Рефат Чубаров. Зокрема, Польща допомагає збирати дані про злочини окупантів для Міжнародного карного суду, а також просуває кримське питання на європейському рівні, каже очільник представницького органу. З нашого боку ми ще раз звернули увагу на те, що будь-який діалог з Путіном без повернення Росії до норм
міжнародного права неможливий, що це може бути просто самообманом. Польська республіка, країни Балтії, Латвія, Литва, Естонія, вони є консолідованими позиції такої відповідальності Росії за ті злочини, яка вона здійснює проти України. Polska nie musi dołączać. Польща від самого початку залучена до підтримки України в цілому у спротиві Російській Федерації та захисту прав кримських татар з метою відновлення міжнародного права. Wsparciem Під час дводенного візиту до України пані Малгожата Госєвська також візьме участь в міжпарламентському саміті Люблінського трикутника. Втрата в лавах Об'єднаних сил. У 128-й гірсько-штурмовій бригаді повідомляють про трагічну загибель своєї військової. Подробиці поки невідомі. Вчора окупанти тричі порушували тишу, поблизу Водяного відкривали вогонь з ручних протитанкових гранатометів, а неподалік Новотошківського зі стрілецької зброї. Крім того, в напрямку Раївки ворог намагався перетнути лінію фронту російським безпілотником Орлан-10. Апарат оперативно знерухомили засобами радіоелектронної боротьби. Сьогодні зранку зафіксовано один ворожий обстріл. Неподалік населеного пункту Новгородське противник відкрив вогонь зі станкових протитанкових гранатометів і великокаліберних кулеметів. Бойових втрат серед наших захисників немає. Про всі порушення з боку збройних формувань Російської Федерації українська сторона повідомила представників ОБСЄ. Військові контролюють ситуацію в районі проведення операції Об'єднаних сил. Сплутав корінні народи з національними меншинами, говорив про змішану кров та порівняв Україну з Третім рейхом. Російський диктатор Владимир Путін в коментарі своїм пропагандистам обурився законопроєктом про корінні народи України. До таких, згідно з документом, відносяться кримські татари, караїми та кримчаки. Відсутність переліку росіян неабияк роздратувала агресора. Путін назвав це ударом, який буцімто змусить представників російської меншості бігти з України від переслідувань та натякнув на нібито нацистські практики в нашій країні. Само по себе деление на коренные, первосортные категории людей, второсортные и так далее, это уже точно совершенно смахивает, напоминает теорию и практику нацистской Германии. А как быть людям со смешанной кровью? Как быть? Сам Зеленский еврей по национальности, я не знаю, у него может быть там и какие-то кровь намешанная. Что делать вот с этими людьми? Их что, сейчас будут, как в нацистской Германии, мерить им черепа, другие части тела циркулем и определять? В Офісі президента України випад Путіна назвали дивним і додали, що жодна нацменшина, зокрема і росіяни, не упосліджена. А голова Меджлісу Рефат Чубаров впевнений, що диктатор звертався саме до кримських татар. У вчорашньому інтерв'ю Путіна були прямі випади проти кримських татар, оскільки він довго собі дозволяв дуже костровато, дуже абсолютно алогічно коментувати проєкт закону про корінні народи. Практично Путін вчора в своєму інтерв'ю проявив себе таким політиком, якому абсолютна концентрація ксенофобії, шовінізму, ненависті до України. Слідом за Сімферополем та Керчу затопило вулиці окупованого Білогірська. Через рясні опади автівки повільно пропливали тамтешніми шляхами. Місцеві жителі припускають, що справа в захаращених дощових каналізаціях. Сьогоднішній герой. Хорошо пливе. Червневі кримські зливи суттєво не наповнили водосховища, жаліються в окупаційному гідрометцентрі Криму, оскільки в горах, де беруть початок всі річки, опадів майже не було. Водночас дощі в Білогірському районі та на Керченському півострові впали нижче водосховищ.
Понад 1,5 мільйона українців вакциновано від коронавірусу. Про це повідомляють в Міністерстві охорони здоров'я України. До кінця літа там планують прищепити щонайменше 5 мільйонів людей. Водночас МОЗ пропонуватиме уряду продовжити карантин на все літо. Зазначається, що носіння масок є обов'язковим в приміщеннях та громадському транспорті. Також українці зможуть вільно подорожувати за кордон. А в колоті Спутніком V не зможуть в'їжджати до України, кажуть в Держприкордонслужбі, бо такий препарат не сертифікований в нашій країні. Минулої доби на материковій частині України зафіксовано 1785 нових пацієнтів з ковідом. Одужали в понад тричі більше – 6513 людей. Ще 97 не змогли подолати хворобу. Окупаційна влада Криму подає приблизно однакові цифри інфікувань. Минулої доби там зафіксували 139 нових пацієнтів, ще 7 людей померли внаслідок хвороби на півострові.